Конференція є важлива, тому що Україна і Чорномор'я є дуже важливі виробники, переробники масляних культур. І як я думаю, що всім відомо, що Україна є номер один поставщик масла соняшника. Але останні роки Україна також набирає дуже багато обертів по сої і набирає далі обертів по рапсу. Це є основні три культури у світі, окрім пальмового, з котрих люди роблять масло. Але сама конференція є важлива в тому, що це є можливість для людей не лише з України, але з цілого світу зрозуміти, які будуть тенденції, як буде розвиватися ринок. І на цій конференції люди можуть заробити колосальні гроші, а ті, що не прийшли, можуть втратити, тому що інформація у нашому світі є основне. І такий збір, я би сказав, дуже обізнаних людей, його тяжко зорганізувати, і організатори це мають вміння, тому що вони мають авторитет. І завдяки цього авторитету тут зійшлося дуже багато людей, що торгують, виробляють, переробляють і так далі. І це не лише є поштовх для «Украгроконсалту», це є поштовх для цілої індустрії.